Валерій Клочок вже з нами на зв'язку. Пане Валерію, величезна радість вас бачити і чути. Доброго ранку. Навзаєм дякую, Андрію, і вам дякую за дуже приємні новини. Я ще не встиг Франції дізнатися про те, що не пустили літак через Болгарію. Про це ми там спілкувалися з вашими колегами пару днів тому. І тут дуже приємна новина. Так що для Захарова там місця не буде нікому. Дрібничка, але приємно. Чи дрібницею це назвати якраз не можна? Це якраз прояв, очевидно, якоїсь вже послідовної політики, навіть тих країн, які раніше були під впливом Москви, були в тісних торгових зв'язках і стосунках. Зараз для мене несподівано, що Болгарія аж так принципово проявила свою позицію в цій ситуації. Однозначно так, тому що загалом чому відбувається візит і чому Лаврова там, скажімо так, приймає? Да? Тому що я порівнюю цю історію ОБСЄ із ООН. Фактично Нібензя там віщає всяку дурницю на Радбезі, а тут, ймовірніше за все, все ж таки дипломати і урядовці, і високопосадовці країн Європейського Союзу вирішили поспілкуватися з Лавровим, аби розуміти настрої Кремля. Хоча вони більш ніж очевидні. Втім, все-таки риторику на даному етапі краще можна дізнатися, коли ти спілкуєшся вживу. Бо одна справа – офіційні заяви, а інша справа – коли це можна проводити такі зустрічі off-records. І безумовно, що самий проліт літака на території Болгарії, це може там, бути такою дуже дивною, мовляв, річчю, але, так само ж Лавров літав і до Вашингтону, до Нью-Йорку, перепрошую, для участі в Генасамблеї ООН раніше. Тобто делегації відвідували, кожного разу їх кошмарили. Сьогодні цей саме такий демонстративний акт незгоди з присутністю, в тому числі під санкційною Захарової, так само, як і Лаврова. Він теж має санкції в ЄС. Але знайшли просто привід, ще раз підкреслити, якраз тут в стилі Генрі Кісінджера, про якого ви щойно говорили, дипломатії, що такі речі, вони є знаковими. Що ми з вами то поспілкуємося, але не сподівайтеся, що буде так, як ви того хочете. Да, діалог може бути, але діалог буде на наших умовах, або не буде він на ваших умовах повністю. Тим паче, вчорашня заява заступника Лаврова про те, що вони там готові воювати з усім НАТО, вона, звісно, зроблена не випадково напередодні засідання ОБСЄ. Хоча, знову, безвідносно до ОБСЄ, структура, яка себе вже дискредитувала з 2014 року вкрай, і безповоротно. Втім, сам майданчик, він важливий. І так, і ця історія, вона, як на мене, дуже показова. І, окей, це супер. Добре, що європейці в цій частині залишаються послідовними. Хотілося б, звісно, щоб їхні дії були більш практичними в питанні саме зміцнення обороноздатності. Бо, на жаль, можу відзначити, що уряди країн Європейського Союзу та й загалом Європи не дуже переймаються зміцненням власного війська. А це дуже-дуже загрозлива тенденція. Маю надію, що на тлі саме війни Росії проти України вони переглядатимуть свої оборонні бюджети, бо про це давно говорять, про це давно спілкуються, про це йдуть перемовини, багато незгодних із такою позицією у Європі. Не хочуть вони інвестувати саме у захист своїх країн, власних країн. Це парадоксальні речі. Тому, можливо, саме зараз буде змінюватися, те мислення. Хоча кардинальних там якихось революційних змін я поки що не вбачаю. Тому навіть історія із Захаровою, вона дуже показова. Надзвичайно показова, принаймні, щодо ставлення до росіян. У Болгарії ясно, що є країни, які готові приймати такі літаки. І от через Грецію облетіли Болгарію в цьому випадку Лавров, Захарова і весь їхній почет. Але знаємо вже, що більше стає країни з принципової позиції. Болгарія належить до цих країн, хоча дуже різними способами і впродовж виборів минулого року намагалися втручатися у болгарські внутрішні процеси росіяни через свою агентуру, через свої гроші, яких там і в Болгарії накопичилось немало і так далі. Стосовно нарощення оборонних потужностей, бюджетів, можливостей європейськими країнами, то що ми спостерігаємо? Що фактично Європейський Союз або значна частина його членів уповає на Україну, яка суттєво, так би мовити, ослабить Росію в ході бойових дій, і це вже відбулося.
Очевидно, це ослаблення російської армії можливості атакувати якусь іншу країну тепер наступною. А ще ми бачимо, що є і притомні країни, такі як Польща, як Фінляндія, які завжди в тонусі. Польща нарощує, власне, зараз свої оборонні можливості дуже активно. Фінляндія, бачимо, теж не спить у цьому сенсі. Є країни Балтії, які невеликі і в цьому сенсі розраховують на підтримку якраз натівської парасольки, але теж в них немає, так би мовити, ілюзій стосовно Росії, стосовно грізного, скаженого сусіда, який поруч. Ну, а решта, так би мовити, дійсно собі живуть сонно, сито і спокійно під прикриттям от якраз східного флангу НАТО плюс Україна, що називається, і розраховують, що Росія далі пройти, пролізти не зможе. Цей розрахунок можна назвати прагматичним? От Генрі Кіссінджер, мабуть, би сказав, що, мабуть, дійсно Росія ж не збирається на Берлін чи Париж марширувати вже. Ну, Кіссінджер вже наприкінці свого життя дещо почав змінювати позицію, тим паче суттєво. Від заперечення до схвалення нашого членства в НАТО, такий шлях його мислення відбувся буквально з початку широкомасштабного вторгнення. І це є дуже показовим, тому що він може стати хрестоматійним прикладом, як людина, яка послідовно відстоювала позицію там нейтралітету і таке інше, кардинально змінила свою думку саме на тлі такої потужної агресії, бо багато європейців, на жаль, ще не згодні з думкою про те, що Росія може напасти на якусь країну НАТО. Так, риторика є. В публічній площині вона лунає, є заяви від Росії, але мене особисто нема такого стійкого відчуття, що із тих спілкувань, які, наприклад, до мене доходять залаштункових із європейськими представниками, то вони все ж таки, перше, бояться дійсно Росію, і, по-друге, підсвідомо, як ви дуже слушно, Андрію, відмітили, що використовують сьогодні Україну для стримування російської агресії. Так, в тому числі через власну неспроможність допомогти достатній кількості зброї. Але у Європи багато грошей. У Європи грошей багато. Їхній ВВП складає приблизно 15 трильйонів євро на рік, а для обороноздатності потрібен 1 трильйон по року євро. Втім, більшу частину із цих грошей виділяють Сполучені Штати Америки, тому що саме вони інвестують дуже багато в обороноздатність. І як не парадоксально це звучить, безпеку Європейського Союзу та фактично з часів Другої світової війни, після того, як була знищена фашистська нацистська Німеччина, або правильно говорити, націонал-соціалістична Німеччина гітлерівська, тоді вже Сполучені Штати Америки відігравали ключову роль в обороноздатності і Німеччини, в тому числі, і країн, багатьох країн Європейського Союзу. І так вже склалося навіть у періоди холодної війни, що фінансування в свою обороноздатність країн Європейського Союзу було недостатньо. Дійсно, на той момент, коли були якісь домовленості ще з Радянським Союзом, це могло здаватися прийнятним. Складність процесів, які відбувалися після Другої світової війни в частині саме осудження колабораціоністів, нацистів і так далі, це надто складна історія, звісно. Я не виключаю, що ми такі самі часи будемо переживати після завершення російсько-української війни, однозначно. Але це все вказує на те, що навіть і донині, впродовж вже багатьох років, політика Європейського Союзу залишилася незмінною в частині усвідомлення агресії, яка може бути. І от те, що зараз ми спостерігаємо, це є виклики для нас, і тут необхідно проводити дуже серйозну дипломатичну роботу. Не можу сказати, що от наші дипломати мало агресивні в цій частині. Ні, навпаки. Дуже багато є серйозних заяв і від Міністерства закордонних справ, і від наших дипломатів, згадаємо Андрія Мельника, завжди з повагою ставлюся до його надто радикальних недипломатичних заяв, які він використовував для того, щоб все-таки розбудити Німеччину, щоб вона розуміла загрозу, яка йде саме з Росії. Йому до певної міри це вдалося, він, власне, і зазнав певних негараздів саме через такі свої висловлення, тому що дипломатичний корпус не дуже схвально відгукувався про його риторику. Але, менше з тим, у Німеччині починає змінюватися саме підхід до збільшення видатків на обороноздатність. Вони, власне, говорять про те, що їх армія має їх захищати. Такого раніше не говорили. Раніше вони уповали на Сполучені Штати Америки. Американці прийдуть і будуть їх захищати.
Тому я думаю, що ми зараз спостерігаємо за зламом саме ситуації в Європі, який спричинений дійсно війною Росії проти України і спричинений тим, що Україна змогла за такої обмеженої кількості оборонних засобів стримати російську агресію. На жаль, я хочу відзначити, дійсно, це вже складно не бачити, що в силу тих обставин, що Європа не готова, скажу відверто, як і в військовому плані нам допомагати, ми виявилися готовими чинити опір Росії. Для Європи стався слушний момент втримати російську агресію дійсно силами українських збройних сил для того, щоб наростити свою обороноздатність. Якщо вже так сталися обставини, вони це виконають швидко впродовж 2-3 років, це буде круто. Принаймні, така риторика вже в Європі лунає. Але найголовніше дивитися за їхніми бюджетами, скільки вони виділятимуть грошей саме на ВПК, як вони ефективно будуть ухвалювати рішення, що стосується саме допомоги Україні, бо зараз поки що залишається відкритим питання щодо позиції Угорщини. Це не дуже приємна історія. Нам тут починають засовувати і мовні закони, і так далі. Це не зовсім правильно. Ми є тут певними заручниками ситуації, і це для нас нові виклики. Але те, що саме ця дискусія триває, і вона буде непростою, реально непростою, я маю на увазі в частині відстоювання українських інтересів, то так. До стосунків з безпосередніми нашими сусідами ще хотів би повернутися у нашій розмові. Угорщина і Польща, там є новий виток, так би мовити, ситуації на кордоні, яка у нас розвивається, польський уряд новостворений, але невідомо чи довговічний, відреагував на цю ситуацію. Але ще про Кісінджера. Про Кісінджера, оскільки дійсно епохальна абсолютно персона, відійшла сьогодні цієї доби, на початку цієї доби, і про Кісінджера згадували в контексті якраз російської агресії, анексії Криму і тепер уже повномасштабної війни. Він коментував цю тему, він давав поради. Очевидно, його просили ці поради озвучити. Навряд чи сам він проявляв таку ініціативу вже в такому поважному віці. Не завжди ці поради приязно, скажімо так, і прихильно сприймали в Україні, як на рівні суспільства, так і політичного керівництва. Президент Зеленський теж критикував позиції і тези, які Кісінджер озвучував. Але, звичайно, що роль Кісінджера у формуванні політичних підходів у 20 столітті, які перенесли значною мірою інерційно чи ні в 21 століття, вона беззаперечна. Чи можемо ми сказати сьогодні, що, наприклад, на підхід адміністрації Джозефа Байдена чи його радників із безпеки, таких як Джейк Саліван, значною мірою впливають досі ідеї, сформовані Генрі Кісінджером? Дякую вам за запитання. Таке дуже плавне, сказав би, і таке лагідне по відношенню до Салівана. Менше з тим, давайте скажемо відверто, що попри навіть свої відверто такі миролюбиві позиціонування з Росією, Саліван все-таки не зміг зламати ситуацію. Так, його намагання, хто, можливо, не знає, чи хто нас дивиться, це радник Джозефа Байдена, який завжди виступав за примирення з Росією. Принаймні так мовлять. Да? Такі плітки ходять, але вони, певно, не без підстав. І, звісно, Генрі Кісінджер в цій частині, можна вважати його там, чи наставником Салівана, чи Саліван багато начитався праць Кісінджера, бо так свого часу Кісінджер отримував Нобелівську премію за просування саме миру, що стосується, до прикладу, В'єтнамської війни. І не можна вважати, до прикладу, на 20-те сторіччя, що це моя особиста позиція, що Кісінджер проводив неправильну політику. Загалом він виступав послідовно за те, щоб мир і світ існував в мирі, так, але методи, якими це робилося, можливо, сьогодні вони є сумнівними з точки зору історії. Але якщо брати на той час, там 20-те сторіччя, існування Радянського Союзу дуже серйозно вносило серйозний деструктив, так, у загалом у безпекову політику і Європи, і світу загалом. На сьогоднішній день послідовники Совєтів Росія, вони проводять таку саму політику, але суттєво змінилася ситуація в самій Європі. Після воєнній Європі, я маю на увазі Європу після Другої світової війни. І посилення саме блоку НАТО,
що, в принципі, сумнівно з точки зору сьогоднішньої, тому що НАТО переживає дуже серйозну кризу. В великій мірі цьому шкодила і, якщо вже говорити відверто, то і політика Кісінджера. Тому тут дуже, знаєте, контроверсійно варто підходити і варто, і можна підходити до саме оцінки політики цього поважного дипломата. Менше з тим, я не випадково згадував зміну його позиції вже, що стосується російсько-української війни і нашого членства Північно-Атлантичному альянсу, тому що це дуже показовий момент розуміння ним, попри навіть його поважний вік, всіх загроз, які нині є в світі, і нежиттєздатності тієї конструкції світопорядку, яку він відстоював впродовж свого всього професійного життя. Він же, врешті-решті, був навіть держсекретарем Сполучених Штатів Америки. Це дуже поважна посада США, яка в великій мірі формує зовнішню політику. І, безумовно, те, що він сьогодні говорить про необхідність посилення військового блоку у протистоянні Росії, ну, принаймні, говорив так, він це стверджував однозначно, то це хороша ідея. Втім, знову ж таки, повертаючись до його пропозиції, які він озвучував, наприклад, щодо нашого членства в НАТО, ще до завершення війни Росії проти України, він це виказував ще в травні місяці у інтерв'ю виданню The Economist, на жаль, вже не дуже прославившимося останніми днями, так, в цьому виданні, то, власне, там він писав, ну, про те, що Україна може стати членом Альянсу, але всі свої дії повинна буде потім узгоджувати з НАТО. Що я зараз маю на увазі, це дуже такий важливий момент для розуміння проблематики геополітичної ситуації в Європі. Мається на увазі те, що от ідея, яка зараз лунає частково членства України частинами, да, частиною контрольованою НАТО, то Кісінджер писав про те, що Україна зможе звільняти території потім, але за погодженням з Альянсом. Якщо брати до уваги те, наскільки складно зараз відбуваються бюрократичні процеси в НАТО, от хоча б згадана Угорщина в цьому контексті, і наш новий річний план реформ, який буквально вчора був затверджений з НАТО, необхідний для нашого поступу до Північно-Атлантичного альянсу, він там містить дуже цікаве розділення певних завдань між Північно-Атлантичним альянсом і Європейським Союзом. Тобто, на превеликий жаль, на сьогоднішній день НАТО не показало спроможності до реформування, до зміни регламенту роботи, ухвалення рішень. Але це серйозно дуже шкодить сьогодні єдності. Знову ж таки, питання дискусійне. Бо консенсус нібито річ, яка найприйнятніша для будь-якого колективного договору. Тобто, якщо всі за, тоді будуть всі одностайні. Якщо хтось один проти, тоді стайності і одностайності не буде. Саме на таких принципах засновувався Європейський Союз і Північно-Атлантичний альянс. І тут, я ж говорю, це питання дискусійне. Але сам Кісінджер своїми заявами, доволі які дискусійними, згадана мною і до нашого членства НАТО, оголив проблему. І це є дуже, як на мене, важливий момент. Тому з цієї точки зору його заслуга дуже велика. Але в різні періоди він розумів необхідність діалогів, він розумів необхідність нових акцентів, і навіть його візит до Пекіну наприкінці його життя для того, щоб поліпшити відносини Сполучених Штатів Америки і Китаю. Ну, це дуже серйозна робота, як на мене, навіть я ще раз кажу, в такому поважному віці, і розуміння його місії, скажу так, місії реально для Америки в тому, що США і Китай мають знайти спільний діалог для того, щоб світ існував в мирі. Або хоча б він було менше. Тому в цій частині, попри, знову ж таки, дуже, повторюся, контроверсійність постаті Кісінджера, але він виконував дуже потужну роботу і правильну роботу. Віддаємо належне абсолютно Генрі Кісінджеру за багато його дійсно корисних і важливих справ щодо врегулювання конфліктів і зміни ходу історії. Не будемо тут, скажімо так, не додавати Кісінджеру його заслуг. Визнаємо абсолютно, що в багатьох ключових моментах, поворотних для світової історії, для цивілізації, він працював на користь того, щоб процеси рухались вперед і рухались конструктивно. Ну, а, власне, вік, він позначається. Ніхто не може
протистояти природі, віку і плину часу. Він бере своє, і Кісінджер вже тепер і фізично залишається в минулому, відійшов від нас, патріарх світової геополітики. Ну, тим часом, власне, поговоримо про безпосередньо наші діалоги, дипломатичні стосунки із сусідами західними, які входять у ЄС, у НАТО, але поза тим, іноді нам серйозно допомагають, а іноді створюють певні прикрості. Польща, до речі, теж буде бойкотувати цю зустріч в Скоп'ї із Лавровим, вже новий їхній новопризначений міністр закордонних справ Шимон Шеньковський-Вельсенк, ось таке складне прізвище у нового міністра закордонних справ Польщі, аристократичне, я лише до Збігнєва Рау звик, а тут уже поміняли. І невідомо, чи більше 2 тижнів протримається цей міністр, бо ще Сейм має голосувати. Ну, але заявив, власне, новопризначений міністр, що вони теж до Скоп'ї не поїдуть на рівні міністрів, як і країни Балтії, Україна будуть бойкотувати. Маємо таку консолідовану позицію стосовно неучасті на цій зустрічі з Лавровим в членів ОБСЄ у Скоп'ї. Водночас уряд Польщі зараз займається, вже звернули увагу на рівні уряду на цей бойкот і блокаду кордону між Польщею і Україною, коли деякі польські перевізники там заблокували на польсько-українському кордоні ключові пункти пропуску. І наші водії тижнями стоять, вже майже місяць стоять від 6 листопада, так, в нестерпних умовах, в довжелезних чергах, там на кордонах, намагаючись проїхати, повернутися на батьківщину, до України, перевезти товари важливі. Я впевнений, що там багато чого вже протерміновано, зіпсувалося. І, ну, коротше кажучи, збитки колосальні для нашої країни через цю акцію, через цю блокаду. І ось уряд Польщі хоче таки домогтися виконання хоча б однієї з вимог своїх цих перевізників, як заявив їхній міністр інфраструктури вже на виступі у Сеймі Альвін Гаятхур, це теж новопризначений міністр інфраструктури, я ще всі імена не повивчав, заявив про те, що будуть працювати вони над досягненням компромісу з Україною і принаймні умову, вимогу про те, що потрібно дозвільну систему повернути для українських перевізників, вважають логічною, раціональною, аргументованою, будуть просити, аби Україна пішла на зустріч і виконала цю вимогу. Чи треба нам йти зараз на компроміси з цим новоствореним урядом Моравецького, який вже прийняв присягу у Дуди в адміністрації президента, в резиденції президента, але невідомо, чи протримається довго цей уряд. 10 грудня Сейм може провалити, і швидше за все так буде голосування, і вже уряд Туска буде формуватися, коаліційний уряд, який має іншу позицію, очевидно, стосовно цієї ситуації з закриттям кордону. Абсолютно так, пане Андрію. Тут давайте для глядачів ще раз поточнимо, що я перепрошую, що повторюся, але це важлива деталь, щоб всі розуміли. Новопризначений уряд Моравецького, який приведений до присяги, має отримати ще схвалення в Сеймі, але про це говорять дуже скептично налаштовані всі в Сеймі. Зараз нова коаліція, яка після виборів отримала більшість, то ніякого схвалення нового складу уряду не буде. Уряд протримається, ну, максимум 2 тижні. І це означає, що сьогодні в Польщі ми можемо спостерігати і відзначаємо справедливо політичний блеф. Блеф тих політиків, які сьогодні йдуть, ну, в опозицію до майбутньої влади. Дональда Туска дещо поміркованіша позиція. Звісно, він займає більшу прихильність до України і зробив уже заяву про те, що блокада має бути знята. А нинішня влада в Польщі демонструє свою бездіяльність на тлі тих протестів, які тривають, і в такий спосіб дуже серйозно підриває українсько-польські відносини. Маю велику надію, що після того, як буде вже працювати уряд Дональда Туска, ми поліпшимо наші відносини. І це дійсно, ну, неприваблива історія для України і для Польщі загалом. Але що я вбачаю саме в такій заяві тимчасово призначеного, я так і назву, міністра закордонних справ, через бойкот засідання ОБСЄ за участі Лаврова, те, що вони ще намагатимуться зберегти своє обличчя і все-таки показати, що вони, ну, типу, не проросійські. Так, ну, загалом то так, я заради правди скажу, що в Польщі, крім, можливо, там конфедерації, решти політичних сил складно закинути любов до Москви.
Тому ця акція і неучасті для мене особисто потішила, тому що мені хотілося додати, буквально днями з колегами спілкувався, коли до списку країн Балтії ще дуже хотілося б додати Польщу. Вона мала там бути просто за замовчуванням. І те, що вони, коли таке рішення, я вчора дізнався, я вам щиро скажу, я був дуже радий цьому. Попри те, що зараз такі там складні у нас відносини з ними, з поляками. Втім, я дякую нашим українцям у Польщі, принагідно, які влаштували відповідно дзеркальну акцію протесту. Наші водії зараз поперекривали рух в окремих містах Польщі. І це вказує на те, що от заклики до наших українців, які перебувають у Польщі, діяти симетрично, вони залишилися, ну, не залишилися непочутими. Це дуже добре. І я не знаю, чим це закінчиться, але принаймні це піднімає на вищий інформаційний рівень проблему, яка нині є в Польщі. І бездіяльність, ще раз кажу, Дуди і прем'єр-міністра Моровецького. Тому що це в їхній компетенції. Зараз вирішити це питання дуже швидко. Тому що там купка якихось маргіналів просто-напросто влаштували цей бойкот. І я чим далі, тим більше переконуюся в тому, що це відбувається не без російського втручання. На жаль. Звісно, що ми очевидних фактів не бачимо передачі коштів, але давайте просто говорити відверто, кому це зараз вигідно. Польщі це абсолютно не вигідно, тому що вона нарощує в останній рік товарооборот з Україною. Вона має профіцит дуже серйозний в торговому балансі. У нас товарооборот з ними 4 мільярди євро, це офіційний звіт за останній ось період, за цей рік. Тобто логічне запитання, якщо влада Польщі на сьогоднішній день чина сама собі шкодить, то, ну, я перепрошую, наскільки можна їх вважати там, ну, зацікавленими в стабільності самій Польщі, або зацікавленими в тому, щоб вони щоб сприяти розвитку економіки Польщі. Ну, тобто, це можна ставити під сумнів взагалі державницьку позицію Моровецької Дуди. Це не високопарні слова, так вони є. І більше того, якщо на сьогоднішній день Польща чинить фактично спротив постачанню товарів дуже необхідних для України, яка забезпечує їхню безпеку від російської агресії, то тоді, ну, я перепрошую, але говорити про те, що в Польщі зараз політики свідомі необхідності допомагати Україні, щоб у них було добро, ну, можна також ставити під сумнів. Це дуже серйозні виклики і неприємна історія для Польщі. Я лише тішуся з того, що цей уряд тимчасовий, він піде в небуття, а новопризначений Дональда Туска все-таки буде більш прагматичний. Дуже збережно зараз я прогнозую роботу того, як буде працювати Дональд Туск, тому що також, знаєте, в опозиції можна робити багато гарних заяв. Звісно, ще раз відзначу про європейськість Туска, так вона абсолютно очевидна. Я сподіваюся, що він і далі буде послідовним в цій частині, але все-таки кожного разу треба бути дуже обережним. Ну, і видання «Політіко», що навіть авансом назвала Туска найвпливовішим європейцем року, хоча от ще не став прем'єр-міністром Польщі, він знову вдруге, так? Але чекаємо, власне, цієї події, побачимо, як проявить себе Дональд Туск на цій посаді. Зрештою, багато іноземних зараз публікацій і про Україну, про «The Economist» ви вже згадували, активно обговорюють цю статтю про політичні чвари, як Росія може ними скористатися, і справді є там і сумнівні моменти в цій публікації з економіста, який завжди відзначався, до речі, дуже виваженою аналітичною такою позицією. А тут якесь анонімне опитування, соціологія з рейтингами Зеленського, Залужного, що точно виглядає як певна спекуляція на темі і на емоціях, які в нас тут прямо таки палахкотять в Україні. Інша цікава публікація вийшла в The Financial Times виданні, і стосується вона деолігархізації фактичної України. Хотілося б теж ваш коментар з цього приводу почути. От така велика стаття з красивими ілюстраціями. Коломойський, Ахметов, Живаго. І якраз пишуть автори за Financial Times про те, що війна суттєво змінила структуру української економіки і фактично вибила із ключових позицій олігархів, які втратили не лише своє багатство, там перераховано, скільки Ахметов втратив мільярдів, скільки інші персонажі, герої цієї публікації, але й втратили вони і владу, і вплив на українську політику, на українське суспільство, телеканали втрачено, Коломойський взагалі опинився за ґратами і вже в СІЗО багато місяців сидить і продовжуватиме там перебувати. І от, власне, констатують автори цієї статті, що Україна суттєво в цьому сенсі змінилася, знана як олігархічна країна, як олігархічне суспільство, і зараз такою де-факто не є.
є, або значною мірою не є. І хоча і висловлюють побоювання, що якісь нові багатії, бізнесмени від політики можуть прийти і зайняти це місце вже як младо олігархи, наразі цей процес не відбувся. Є така загроза, безперечно, але наразі це лише питання гіпотетичне, чи так станеться. Але от, власне, констатують, що принаймні у цьому сенсі Україна змінюється. Питання деолігархізації було фактично вимогою від наших західних партнерів щодо суттєвих структурних змін країни на шляху до Європи, до ЄС, до НАТО. Чи можемо ми, зокрема, і цю статтю сприймати як комплімент або просто констатацію того, що історичні обставини склались там так, що деолігархізація наразі вдається в Україні і відбувається? Заперечити складно, але говорити про якісь великі здобутки я не став би на сьогоднішній день. Треба розуміти, чому відбувається зменшення статків олігархів. Ну, вони не люблять, коли їх так називають. Їх треба називати великі бізнесмени. Ну, принаймні, ми поки що не маємо реєстру олігархів, відповідно до закону про деолігархізацію, який, ну, як нам сказали, на сьогоднішній день неможливий в реалізації. Ну, принаймні, влада висловила таку позицію, і дійсно він відкладений там довго шухляду, і коли його дістануть, чи дістане взагалі, я маю сон. Ми вели активну дискусію стосовно того, наскільки цей закон заданий про боротьбу з олігархами відповідає чинній Конституції, тому що, друзі, якщо ви відкриєте законодавство України, Конституцію, то ви не знайдете, до прикладу, ну, такого терміну і слова, як націоналізація. Немає. Є приватизація, але націоналізації такого нема. Перерийте всі документи, ви такого не побачите. І коли говорять про те, що там націоналізували, наприклад, Приватбанк або націоналізували якесь підприємство, то це відверта маніпуляція, за якою криється процес придбання у фактично попереднього власника його активу за мінімальну суму. Ну, наприклад, Приватбанк придбали за 1 гривню. Так це відбулося. Тобто є юридичні моменти, які ми не можемо порушувати, тому згаданий закон підданий сумніву навіть Венеційської комісії. Хоча він ухвалений у Верховній Раді, і дійсно дискусія про зменшення впливу олігархів на економіку та політику в країні триває із нашими західними партнерами давно. На перший погляд може видаватися дійсно, що вплив їхній на політику в країні зменшений. Але все ж таки, ну, з того, наприклад, що залишається за лаштунками, і те, чим я можу поділитися інформацією, якою, ну, зараз я спостерігаю, аналізую, залаштунковую, то все-таки їхній вплив залишається доволі потужним. Хоча, до прикладу, номінально вони втратили, ще раз скажу, через знецінення їхніх активів на тлі війни. Тут є також певною мірою правда, про яку треба, ну, говорити. Що буде в майбутньому, я зараз не можу вам сказати, тому що тут потрібно розуміти, наскільки готова буде влада, і будь-яка, незалежно від її прізвища, наділити достатніми політичними повноваженнями, я наголошую тут політичними повноваженнями, антимонопольний комітет, який би працював би саме для забезпечення рівності доступу до ринку товарів та послуг усіх учасників. Незалежно від того, скільки в них статків. Чи фізична особа-підприємець, чи, до прикладу, великий бізнесмен Коломойський, Ахметов, Пінчук і інші, будемо так їх називати. Звісно, можливості в них більші, аніж у фізичних осіб-підприємців. Бо саме конкуренція є запорукою успішності існування того самого Європейського Союзу, який, нагадую, під час його створення зовсім не переслідував ніяких політичних цілей. Це був економічний союз, основним завданням якого було саме забезпечення рівної конкуренції. Наші західні партнери на цьому і наголошують, але аналіз ухваленого закону, аналіз чинного законодавства і можливості впливу на забезпечення прозорості конкуренції центральних органів виконавчої влади України, як то антимонопольного комітету, про який я сказав, ну, він доволі, як на мене, скептичний. Антимонопольний комітет хоч і виносить часто рішення, але їхнє виконання відповідними правоохоронними органами чи органами виконавчої влади, покликаними на те, щоб забезпечувати цю прозорість, ну, воно неефективне. Задаємо нашу і Рахункову палату, це взагалі конституційний орган, який оцінює ефективність використання державних коштів. Я зараз як просто приклад приводжу. Це може на перший погляд видаватися не зовсім про історію з боротьбою з олігархами, але це показово те, як інші правоохоронні органи, судова система і
відповідні державні службовці, які покликані забезпечувати рівність процесів в країні, вони не виконують свої функції. Тобто, скільки завгодно ви можете писати звітів і рапортів до СБУ, Нацполіції про те, що є економічні злочини, чи до Бюро економічної безпеки, яке нині створено. Але якщо воно не забезпечить цю роботу і реалізацію прозорості цього ринку в частині прозорості конкуренції, ми результату не побачимо. На сьогоднішній день в умовах війни про це говорити складно, тому що ми маємо абсолютно інші завдання. Говорити, що ми маємо в класичному вигляді зараз ринкову економіку, не доводиться. У нас є серйозні перекоси, зумовлені саме зараз війною, спрямування великих ресурсів на оборонний сектор. А кількість тих, хто задіяний у ньому, приватних підприємців в Україні, надто мала. Бо в цій частині дуже цікава, до прикладу, наведу приклад, історія із Словаччиною, де лунає маса заяв про те, що вони нам не будуть допомагати в військовому плані. Ну це все ж маячня і фікція. В Словаччині абсолютна більшість підприємств знаходяться в приватних руках, вони мають прямі контракти з Україною і будуть постачати зброю надалі. Головне, щоб ми їм платили. В Україні таких процесів поки що нема. Вони є, я не заперечую, вони є, от, до прикладу, що стосується виробництва тих же самих безпілотників в Україні. Багато приватних компаній цим займаються. Ми це знаємо, ми це не можемо прочитати, бо статистику нам зараз в силу обставин ніхто не опублікує. Але що стосується, наприкладу, енергетичного сектору, то нам є зауваження від Європейського Союзу, що ви маєте навести порядок в енергетичній сфері, бо у вас серйозний перекос щодо монополізації ринку відомої компанії ДТЕК. Це абсолютно правильно нам, ну, відверто нам говорять. Чи готова зараз влада це робити? Я поки що не бачу в цьому сенсі, в плані кроків, в силу різних обставин. Але не визнавати в ситуацію того, що в Україні все-таки залишають вплив олігархи на багато процесів, ну, не можна. Це є. Це є доконаним фактом на сьогоднішній день. Це я, до речі, так дуже м'яко характеризував. Перепрошую глядачів, які мене дивились, що ми там не засовували більш серйозніші епітети до цієї всієї історії. Я перепрошую, але просто ну, прямо в ефірі, хоча звертаюся до вас, друзі, що хто мене слухав, то можна це все забарвити набагато іншими, красивішими словами, що стосується тарифів і так далі. Абсолютно необґрунтовано підвищення, неспроможності платити за них більшої частини населення. Тому тут я в цій частині з вами солідарний. Дякую.